Вітаю, Володимире. Ми уважно слідкуємо за тим, що робить влада. І, зокрема, ви заявили, що створили Нацраду із відновлення України. Хотілося б знати детальніше, які функції, які повноваження цього органу. І чи є вже якийсь список, перелік людей, які будуть входити в цю Національну Раду? Це будуть урядовці чи, можливо, представники Офісу Президента? Дякую. Дуже дякую за запитання. Тільки що створено. Ця рада, є список урядовців, які входять до цієї ради, є представники Офісу тощо. Я думаю, поповнюватись також буде цей список. Чому? Тому що щодо відновлення нашої держави. Сама програма відновлення України, вона започаткована нами. Я в деталях розповів цю програму Європейському Союзі, повністю підтримує Урсула фон дер Ляєн, повністю підтримує цю програму Шарль Мішель. Окрім, я зараз про стосунки, а потім про що там йдеться. Окрім цього, ми почали двосторонні розмови щодо відновлення держави нашої з лідерами інших країн: Великобританія, Швеція, Іспанія, декілька інших держав. Наприклад, Великобританія вже підтвердила нам підтримку цієї програми. Швеція також підтвердила. Це окреме лідерство в тому чи іншому регіоні нашої держави. Одного бюджету України, ви знаєте, нам буде недостатньо, щоб відновити те чи інше місто нашої держави. Я дуже хочу, щоб відновлювали наші партнери. Але тут питання не тільки в фінансах. Питання в патронаті того чи іншого міста після війни. Патронат передбачає не тільки фінанси, як я вже сказав, але й свої фахівці. Наприклад, нас цікавить фінансісти, архітектори, митці тощо. Тобто велика кількість професій і людей, які приїдуть відновляти той чи інший той регіон, за яким буде закріплена та чи інша держава. Наприклад, з Великобританією, з Королівством, ми з прем'єром Джонсоном ми домовлялися, що він готовий до патронату Київського регіону, Київської області. Зі Швецією ми домовились, що вони будуть патронатом над Миколаєвом, Миколаївською областю. І так ми йдемо крок за кроком. Як мені сказали наші колеги і Європейський Союз, що ідея very smart idea. Чому? Тому що ми з вами вирішили, напевно, коректніше сказати, народ вирішив, а ми повинні це впровадити в життя. Україна йде шляхом членства в Європейському Союзі. Я вважаю, що цей шлях буде швидше, якщо країни Європейського Союзу будуть об'єднані таким великим проєктом. Кожна з цих країн буде отримувати можливість відновити той чи інший регіон і буде відчувати, що вони зробили великий вклад в відновлення держави, а значить і великий вклад в перемогу України, а значить і великий вклад в перемогу в цій війні за свободу в цілому на європейському континенті. Поки що це виглядає так. Окремо деталі, які гроші, які плани, кожен регіон буде представляти плани, плани міста, плани області. Да? І буде, я думаю, що у цього проєкта велике майбутнє. І я думаю, що ми всі будемо приймати участь в такому проєкті. Треба тільки знайти слово якесь своє, не суботник. Я просто думаю, як після роботи допомагати тому чи іншому місту. Толоха. Прекрасно.